Вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії ми відверто говоримо з депутатом Сумської міської ради, головою фракції БПП «Солідарність» Дмитром Лантушенко. Вітаю вас, Дмитро Сергійовичу, в нашій студії. Говорити будемо про тему, якою ви опікуєтесь вже не один місяць – будівництво мікрорайону «Еспланада». Триває, продовжується. Чи є вже нарешті сьогодні затверджений проект детального плану території? Ви правильно абсолютно помітили. Сьогодні ми говоримо про найгарячішу точку конфлікту між забудовником приватним та громадою міста Суми. До фактично позавчорашнього дня, до сесії міської ради, громада сподівалася, що влада міста Суми стане на бік не приватного забудовника, а громади. Чому саме? Ми знаємо про те, що сьогодні нам пропонують план забудови території Еспланади. Центральніший мікрорайон міста Суми, в який після всього будівництва всіх будинків житлових заїде і буде проживати одночасно приблизно 20 тисяч людей. Ми розуміємо, що на таку кількість людей необхідна обов'язкова соціальна освітянська інфраструктура. Сьогодні той проєкт, який пропонується фактично департаментом архітектури, а ми розуміємо, що він, на жаль, написаний під диктовку приватного забудовника, не передбачає вирішення питання наявності окремого дитячого садочка, не передбачає вирішення питання наявності окремої школи, на жаль, не передбачає жодним чином наявності зелених зон. Тобто окремі якісь зелені там насадження, дитячі спортивні там майданчики, які не вирішують комплексного питання. І сьогодні ми констатуємо факт, я про це говорю офіційно відверто, що даний проєкт, який пропонується архітектурою на затвердження виконавчого комітету Сумської міської ради, не відповідає вимогам ДБН, які вступили в чинності з 1 вересня 2019 року. Тому сьогодні ми говоримо про те, що коли міська влада фактично самоусунулась над цим процесом, громада взяла слово, і ми вийшли з ініціативою революційного рішення Сумської міської ради. Ви знаєте, що в червні місяці цього року депутатами було прийнято рішення про положення про консультативне опитування громадян. І його провели. І його провели, так. Відповідно до цього положення, і це стосується не лише Еспланади, будь-якого резонансного питання міста Суми, громада міста може висловити власну думку з того чи іншого питання. Ми поставили на думку громади одне єдине питання. Чи хочуть мешканці, ті, які зараз зареєстровані та проживають на території Еспланади, матимуть окремий дитячий садочок, окрему школу і окрему паркову зону. Тобто одне таке питання замість, звичайно, багатоквартирних будинків для того, щоб цей мікрорайон був комфортний. І за 14 днів ініціативна група, яка складалась з 11 людей, які там проживають на Еспланаді, зібрала більше 3000 підписів. У нас офіційна була інформація з Центру надання адміністративних послуг про те, що на території Еспланада, а ще раз підкреслюю, це не лише нові будинки, а це й будинки, починаючи з Харківської 1 і закінчуючи проспектом Михайла Лушпи, вулиця Масірка, тобто також старі будинки. І на цій території зараз зареєстровані приблизно 7 тисяч населення. І ця ініціативна група зібрала більше 3000 підписів. Ну, майже половину від тих, хто майже є. Половину. І активність була шалена, чесно кажучи. Людей об'єднала ця ініціатива, і люди вірили в те, що міська влада підтримає їх та імперативно передбачить у майбутньому проєкті окремий дитячий садочок, окрему школу і окрему паркову зону. Ну, ваше рішення на сесії, про яку ви вже згадали в середу, не підтримали. Чому і хто? Як вважаєте, ваша думка? Я вважаю, що всі ті мешканці міста Суми, які зараз дивляться нас, мають знати, що дійсно рішення про не лише думку, а це була вимога громади. Тобто 3 тисячі людей, які проживають на території міста Суми, чітко сказали, ми хочемо бачити окремий садочок, хочемо бачити окрему школу, хочемо бачити зелену зону. Ця вимога, на мою власну думку, мала бути законом для депутатів Сумської міської ради. Але, як виявилось, по-перше, депутати, дуже у нас були великі там баталії на сесії,
комісії, і вони не підтримали це рішення. 19 депутатів проголосували, не вистачило 3 голосів. Симптоматично, абсолютна більшість правлячої партії, партії «Батьківщина» на чолі з сумським міським головою не проголосували за даний проєкт рішення. Тобто це не випадковість? Абсолютно, я впевнений, не випадково, тому що якщо б міський голова і його команда була б дійсно в цьому питанні забудови спланади на боці саме громади, на боці своїх виборців і інших мешканців, то ми вже мали затверджений чіткий детальний план території, який ми, на жаль, сьогодні вже третій рік не можемо затвердити. Є якийсь проєкт, знову ж таки, одного архітектора. Цей проєкт був розбитий в минулому році на 4 черги, затверджена одна черга, вона зараз забудовується. Жодного комплексного рішення, жодного комплексного бачення сумська міська влада не хоче затвердити. Чому? Тому що треба буде відповідати на питання відповідності проєкту детальному плану території, вимог ДБНу, вирішення освітянських функцій. Треба надавати цей проєкт на експертизу до державних органів, а там можуть бути негативні висновки. Сьогодні міська влада відверто не зацікавлена в тому, щоб на Спланаді був в майбутньому той мікрорайон для дійсно комфортного життя людей. Ну от ви говорите, що враховувалась думка лише одного архітектора. А чи є альтернативні проекти, альтернативні рішення? Що взагалі говорить архітектурна спільнота з цього приводу? Я вважаю, що міська влада з самого початку почала підігрувати приватному забудовнику. Тому що ще в 2016 році депутати міської ради прийняли рішення і доручили архітектору міста Суми розробити детальний план території. Яким чином міг поступити цей архітектор? Як вони, до речі, по іншим об'єктам здійснюють? Оголосити, наприклад, конкурс. Будь ласка, всі архітектори, подавайте свої пропозиції, є певні вимоги від міської влади. І враховуючи ці вимоги, норми ДБН, будь ласка, ми будемо розглядати. Що відбулось потім? В 2017 році архітектура без доручення ані депутатського корпусу, ані члени виконавчого комітету укладає трьохсторонній договір, де з одного боку є Сумська міська рада, з іншого боку є один єдиний архітектор, і третьою стороною, яка платить за розробку цього проєкту кошти, є приватна компанія, яка зараз забудовує спланади. Звичайно, ми розуміємо, що в результаті ми отримали максимальну кількість будинків житлових. Для розуміння, я зазначу про те, що 6 будинків там планують побудувати 18 поверхів. Враховуючи те, що навіть у забудовника останні поверхи – це якби юридично технічні поверхи, а по факту там квартири, і вони потім їх продають все ж таки мешканцям, то ми розуміємо, що це навіть буде і 19-поверхові будинки на невеличкі, до речі, території, які сьогодні не відповідають вимогам норм ДБН. І 3 роки ми говоримо про те, що я розмовляю особисто із міським головою, із головним архітектором. Я кажу, давайте зробимо певний конкурс. Є люди, є архітектори, які розробляють альтернативний проєкт рішення. Більше того, я зараз можу зазначити, що є такий архітектор Шахов Віктор Ніколаєвич, який розробив свій власний альтернативний проєкт забудови спланади. На жаль, сьогодні цей проєкт не допускається до публічного громадського обговорення департаментом архітектури та містобудування. Чому? Тому що їх влаштовує ось інший проєкт, який не влаштовує громаду міста Суми. А в цьому проєкті є садочок, школа, парковка? Да. По-перше, в цьому проєкті є і садочок, і школа, і зелена зона. По-друге, цей проєкт двічі проходив обговорення членів ініціативної групи. Тобто до нас приходив архітектор, ми збирали людей, він виступав, ми говорили свої пропозиції. Тобто ми зараз можемо говорити про те, що він навіть в деяких принципових позиціях погоджений з громадою міста Суми. І по-третє, цей проєкт, він відповідає вимогам ДБН. Звичайно, я не спеціаліст, я лише констатую факт необхідності, критичної необхідності зараз проведення публічного прозорого конкурсу забудови спланади. Причому це має бути не чергами, як зараз відбувається. Да? Побудували один будинок, потім отримали містобудівну документацію на інший будинок і забуваємо про комплексну забудову. Лише системна позиція. Ось, шановна громада, шановні мешканці міста Суми, еспланада буде ось такою. А зараз давайте
архітектори та спеціалісти-експерти обговорювати, чи відповідає даний проєкт вимогам часу, да, наскільки це сучасне або не сучасне, вимогам державних будівельних норм. Для абсурдності ситуації я зазначу про те, що цей попередній проєкт, який проштовхується активно міською владою, ну, наприклад, має, там є намальовані два мости. Один міст до Лавіни, торгівельного центру. Ми розуміємо, що зараз фізично його неможливо побудувати, тому що там будується третій будинок. І другий міст до нашого центру, до вулиці Героїв Сумщини, який також неможливо фізично побудувати, тому що треба буде зносити приватні будинки. Я про це говорив і міському голові, і архітекторам, ну, вони просто не бачать це, вони просто дають нам картинку, щоб члени виконавчого комітету проголосували за цю картинку. Інтереси забудовника я дуже чітко розумію, побудувати найбільшу кількість будинків, житла, квартир, житла продати і з'їхати, а вже відповідальність міської влади забезпечити там комфортне життя людей. На сьогоднішній день даний проект не відповідає інтересам людей. Дмитро Сергійович, скажіть, будь ласка, от все ж таки є ініціативна група людей. Рішення сесії не проголосували. Чи будуть подальші рішення, подальші ваші пропозиції? Як діятимуть активісти, як діятимете ви? По-перше, відповідно до положення про консультативне опитування, ініціатори зобов'язані кожну пленарне сесійне засідання виносити проєкт рішення на затвердження депутатів міської ради до того часу, коли депутати або підтримують це рішення, тобто підтримують це голосування людей, або двома третинами голосів ради його відхилять. На сьогоднішній день цей проєкт рішення не був підтриманий депутатами, тому ми на чергову сесію в листопаді місяці однозначно будемо виходити на пропозицію депутатського корпусу. Я дуже сподіваюся, що і міський голова, і його фракція «Батьківщина» зрозуміють, що в даному випадку обов'язково треба бути на стороні громади, обов'язково треба слухати думку людей, і вони підтримують цей проєкт рішення. Я дуже сподіваюся, що архітектор міста Суми зробить все, що від нього залежить, для публічного обговорення двох проєктів. Тобто конкурсна основа. Конкурсна основа, на якому ми зможемо вибрати той проєкт, який найбільше відповідає інтересам міста Суми, інтересам всіх мешканців. Тобто на сьогоднішній день, як кажуть, то час чи це сесія вже у листопаді, а тоді? Тоді будемо затверджувати проєкт. Я дуже сподіваюся, що в місті Суми з'явиться найбільш комфортний мікрорайон для життя людей. Ми вам дякуємо сьогодні за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні в студії про забудову мікрорайонної спланади ми говорили з депутатом Сумської міської ради, головою фракції БПП «Солідарність» Дмитром Лантушенко. На сьогодні все. Втім, залишайтеся з ITV, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.